Вона вміло поєднує гру на музичних інструментах, вокальні виступи та емоційну складову кожного номеру. Вона навчається, грає, приймає участь в благодійних концертах. Сьогодні на дивані Єлизавета Хрипко. Єлизавета. Ідіть до мене. Рада вас бачити нарешті. Ви така гарна сьогодні. Дякую, Майка. При параді. Ой, супер. Все, як я люблю. Я так розумію, що ви вперше в нашій студії, так? На Рудані взагалі не вперше. Вже в мене брали декілька інтерв'ю. Але саме на дивані вперше, я дуже рада, що мене запросили. Мені приємно, тим паче вчора був на концерті, де ви грали. І про це ми також обов'язково поспілкуємося. Але давайте спочатку подивимось про вас невеличкий прев'ю. Давайте. Шановні глядачі, увага на екран. Єлизавета Хрипко закохана в музику з дитинства. Вона мультиінструменталістка, піаністка та співачка. За її плечима багато міжнародних конкурсів музичного мистецтва. Її можна побачити на багатьох міських заходах та концертах і як солістку, і в складі музичних гуртів. Також займається аранжуванням пісень та робить оригінальні кавери в домашній студії. Наразі дівчина навчається у Криворізькому музичному коледжі за спеціальністю фортепіано. Я достатньо довго слідкую за вашими соціальними мережами. Ви граєте на фортепіано, ви граєте на гітарі, ви співаєте, ви малюєте. Знову ж таки, коли особистість настільки всебічно розвинута, я навіть і не знаю, з чого розпочинати наше інтерв'ю. Давайте так, скажіть, будь ласка, що було першим? З чого все розпочалося? Ой, перше, напевно, була все ж таки музика. З 3 років я займаюся вокалом. Це сталося так дуже нежданно-негадано. В мене вдома стояв маленький синтезатор із Вінні-Пуха, таке брівно. І я в дитинстві просто підходила і на ньому щось бринкала, коли батьки почули, що я наігрую якусь мелодію. Тобто я її десь почула і почала наігрувати. І потім вони вже задумались, може мене кудись віддати. Думали на балет. Балетом я теж трошки займалась, але це все-таки не моє. Ну і все ж таки я пішла на вокал. І так якось склалося, що потім в 6 років я пішла в музикальну школу на клас фортепіано. І потім почалась гітара, також паралельно з цим малювання, теж 6 років. Але ну, це більш як хобі для мене, щоб якось відволіктися. Ну і зараз ще розвиваю танці. І трошечки фортепіано в іншому боці. Тобто не просто класичне. Я навчаюся зараз в коледжі з фаху фортепіано, але я також зараз почала приймати участь на таких концертах, лайв-сесіях. І для мене це взагалі новий опит і щось дуже цікаве. Ну окей, класичне фортепіано я розумію. Да. Я колись знову ж таки бачив, як ви граєте в коледжі на сцені. Тільки не пам'ятаю, чи у вас, чи у Галини Добровольської, там щось було пов'язане з вами. Те, що я тоді почув, мені було дійсно до вподоби. Я хотів би бути присутнім під час ваших виступів, але постійно якісь справи, там всі ці... То приходьте, ми вас запрошуємо, дуже будемо раді бачити. Дякую, маю на це надію, що на такі класичні виступи я потраплю, адже я нещодавно ж був на декількох таких заходах, де ви грали, де ви співали. І не знаю чому, можливо, навіть це вплинуло на моє запрошення на сьогоднішній диван. Тому що, ну, знову ж таки, соціальні мережі, ці відоси, вони не передають вашої енергетики, те, як ви виконуєте, які ви партії виконуєте. І вчора був присутній і знав, що на дивані буде дійсно круто. Знову ж таки, фортепіано класичне – це розуміння. З якого іншого боку ви для себе його відкриваєте? Якісь нові музичні стилі, інший характер виконання та гри на ньому? Ну, дивіться, взагалі класичне фортепіано і естрадне фортепіано, як я зрозуміла, це абсолютно дві різні речі. І коли я поступала, я не знала взагалі, куди мені йти. Я дуже розривалась між двома відділами.
І я думаю, ну, якщо я зіграю там Баха і якісь класичні сонатки, то я з легкістю зіграю і джаз, і все, що хочеш. Це так не працює, наскільки я зрозуміла, це треба справді, естрадою треба теж займатися, треба практикуватись. Але ж класичне фортепіано, воно так дає дуже сильну базу. Тобто техніку, звичайно, якісь базові розуміння, як працює взагалі музика, сольфеджіо. Це все дуже класно видано в класичних творах. Але ж естрада – це взагалі інший напрямок. Я зараз не знаю навіть, що мені робити далі. Давайте поспілкуємось про це, будь ласка. Тому що я так то думала, що буду завжди займатися класикою. Це мені якби з дитинства говорили. Але зараз я бачу, що є якісь інші варіанти розвитку. Але... Да, ну, життя покаже. Знову ж таки, що зараз, ось на момент жовтня 23-го року, що більше до душі? Класичні твори? Чи відкривати для себе щось саме ось сучасне? Це дуже складне питання, насправді. Я не знаю, як вам на нього відповісти, тому що в кожному стилі я знаходжу щось для душі, щось для себе. В класиці я можу більше думати. Це, тобто, музика, яка потребує насправді мозкової активності. Треба бути в моменті постійно. Не можна взагалі розслаблятися, поки ти на сцені. Ти постійно в напрузі. Також це повинно бути багато годин практики. Це просто так не вийдеш, не зіграєш акордами. Але ж естрада – це більше про відрив, це більше про кайф. Це про моменти на сцені, коли ти там стоїш, граєш, кайфуєш. Це... Більше про те, як ти працюєш в команді. І для мене завжди було цінним працювати з іншими, не тільки сольно, але й комунікувати з іншими музикантами. Тому я не знаю, насправді. Ну, зрозумів. Ну, у нас взагалі Рудана – це канал складних питань таких. Да. Для того, щоб щось там всередині пошукати, можливо, навіть десь там якусь ви знайдете підказочку про те, що робити далі. Ну, знову ж таки, гра на фортепіано – це зрозуміло. Вокальні виступи. Чи є зараз їм місце в вашому житті? Звичайно, є. Але зараз я також більше займаюся класичним вокалом, тобто я співаю в хорі паралельно з тим, що я граю на фортепіано. І це дає мені справді велику базу розвитку слуху і також праці в колективі. Це зрозуміло. Але так, я виступаю і вокально. Мене запрошують на деякі концерти, я з радістю можу десь заспівати. Це взагалі речі, яка зі мною з дитинства, і тобто це щось таке взагалі, воно йде з душі, тобто я не задумуюсь. Ну, а щодо все-таки виконання, тут що вам більше подобається? Мені просто ось цікаво дізнатися, що там у вас відбувається. Класичні твори чи сучасну українську? Ну, якщо ми спілкуємося про вокал, то тут більш все ж таки естрада. Хор – це одна річ, але якщо сольно, то це, звичайно, естрадні твори. І взагалі я співаю те, що мені подобається. Тобто я не можу співати щось таке, що я не слухаю, і грати я не можу те, що мені не подобається. Тобто музика і пісня повинна мені бути до вподоби. Взагалі я слухаю багато англомовних пісень. Зараз також почала більше занурюватись в українські пісні якісь, тому що раніше я взагалі якось відсторонювалась, але з проявом такого великого масового культурного розвитку я зрозуміла, що в нас в Україні також є дуже багато крутих виконавців, справді, україномовних. І треба підтримати культуру, треба підтримувати культурний фронт і українську музику. Так. Тут є назва, певна, хто не бачить. Саме так.
Зрозумів. Слухайте, знову ж таки, повертаючись до вокальних виступів індивідуальних. Ви нещодавно приймали участь у другому сезоні вокального хіт-параду під назвою «Art Voice». Ви дійшли до фіналу. Не пам'ятаю, з якою піснею, взагалі, як ви туди потрапили? Розкажіть про це. Взагалі, я в когось в сторіс побачила цю афішу «Art Voice», і для мене це просто була можливість наживо виступити, оскільки з усіма цими подіями мені дуже не вистачало справді живих виступів, живої енергії людей, обміну цією енергією. І я використовувала цю можливість просто для того, щоб кайфанути і щоб поділитися цією енергією. Art Voice став для мене, ну, я взагалі нічого такого, ну, надмовірного не очікувала, але коли я побачила, скільки там крутих людей, наприклад, от ми з Яріком Вінтаренко познайомилися, з котрим вчора виступали, от, і, тобто, це дуже класна можливість роззнайомитися і робити вже якісь спільні проєкти з людьми. Тому всім раджу. Якщо наступного сезону будете приймати участь, завітайте на Art Voice обов'язково. Знову ж таки, що ви тоді співали, пам'ятаєте? Так, я співала «Цвіте терен», українську народну пісню, але в обробці Іларії, така трошки рок, трошки лірики, ну, така суміш стилів, так. Зрозумів, просто начебто Art Voice, він на початку себе позиціонував як конкурс авторських пісень. Ось, що у вас на цьому поприщі? Чи є бажання щось писати? Щоб, ну, кавери, окей, ну, ви ж розумієте. Кавери на будь-яку композицію – це власне виконання, але чужих пісень. Що ближче до душі, мені здається, що слова, які прийшли, покладені там спочатку у вірші, потім на музику, і ти вже виконуєш свою пісню. У вас є таке бажання? Чи плануєте ви це робити? Звичайно, я планую розвивати свою творчість, але зараз ще не той етап. Я розумію, що я ще повинна розвиватися для цього. Я повинна напрацьовувати навички. І згодом я впевнена, що буде вже і моя творчість з'являтися. Але зараз я знаходжусь на етапі каверів, які можете побачити в моїй сторіночці в інстаграмі. Підписуйтесь. Да. І я роблю це вдома, і я постійно намагаюся, тобто, не просто скопіювати пісню, а щось привнести своє, тобто якось інтерпретувати, може там не сильно якось змінити, але якусь ізюминку додати, яка буде мене відрізняти від оригіналу, від інших виконавців. Це вже, я вважаю, перший крок на шляху до власної творчості. Тому так, зараз займаюся цим. В майбутньому, сподіваюся, розвинути ще це. Щодо каверів, ну, знову ж таки, в кожного нашого глядача, музиканта своє відношення стане до каверів. Я полюбляю кайфові пісні, які виконуються, наприклад, наживо знайомими мені артистами, скажімо так, місцевими криворізькими музикантами. В які кавера вам заходять? На які гурти вам до вподоби? Тому що ви ж казали, що не можете грати, співати те, що не подобається. Що вам подобається зараз? Мені подобаються оригінальні люди, оригінальна музика. Звичайно, попса, як це називається. Ну, типу, попса, пес-патрон? Пес-патрон, да. Пес-патрон. Я розумію, чому це популярно і чому люди це слухають. Але мені все ж таки більше заходить те, що робиться з душею. Те, що відчувається, навіть якщо це поп-музика, але вона зроблена якісно і зроблена оригінально, це взагалі завжди відчувається. І зараз, напевно, із таких українських гуртів сучасних мені подобається Шмальгаузен. Це, якщо ви знаєте. Ну, першу частину ми то знаємо. Першу частину всі знають. Це ребята, вони з Києва, там працюють, там роблять музику. І їхня творчість, вона така нестандартна, тобто це не поп. Вона дуже пов'язана з театром, оскільки всі... Ну, це інді,
проєкт? Ну, я б не сказала, що це інді. Вони просто пов'язують музику з театром, і я такого ще ніде не бачила насправді, особливо в українських гуртах взагалі. Ну і до того ж, соліст Михайло, я з ним навчалася, тому якби свої привіт, люди. Привіт йому передавайте. Да, Михайло, привіт. Тому якось так. Ну, слухайте, а давайте так, цікаво, знову ж таки, плани на майбутнє. Чи є гурт-колектив, з яким ви хотіли зробити фіт? Ну, окрім тих, що ви назвали. Ага, я зрозуміла. Ну, взагалі, я думаю, що поки я до цього доросту, до фітів і до всього іншого, в Україні з'явиться ще дуже багато крутих виконавців сучасних. От зараз я планую продовжувати роботу зі своїми гуртами, зі моїми людьми. Хочеться робити щось більше. І, звичайно, на вчорашньому концерті ми зрозуміли, що настільки, ну якщо ви не знаєте. Давай, розкажіть, що це був за концерт, де він відбувався, що там за основна мета? Це був благодійний концерт пам'яті Кузьми Скрябіна. Він вибивався в ДК «Саксагань», і це був такий мій майже перший опит таких живих виступів з такою кількістю народу. Я взагалі не очікувала. В залі чи на сцені? Де було багато людей? А я скажу і там, тому що в такому великому колективі теж треба вміти виступати. В залі, звичайно, було дуже багато людей, це було настільки приємно. І насправді ця енергетика обміну. Коли люди просто відривалися від твоєї гри, і я сама відривалася, вона шия сьогодні болить після того, як я намоталася. Тому так, з ребятами, з моїми, також Олег до вас приходив, я знаю. Та Олег в нас тут і на дивані, і в проєкті «Дім» був. Ні, ну, кайфовий чувак. Так, Олежка молодець. І Ярік Вінтаренко також. І Ярік був. Тому... І Настя Бернацька, коротше, це всі наші, ну. Бачите, в нас весь круг такий маленький знайомств. І я дуже рада, насправді, що Олег мене позвав туди з ними виступити. І це така дуже крута можливість. Ми познайомилися, пограли. І так, я сподіваюся, що далі буде щось більше. Щодо вчорашнього виступу, я ж там також був присутній, моя власна думка, так? До мене там підходили музиканти, казали, щось там громко, так, щось там це, як ти стоїш біля колонок, ну, типу, мене все життя проходить біля колонок, ну, типу, там, портали. Я б стояв, ну, мені нормально. Дійсно, було дуже круто, і круто, коли люди вийшли там десь всередині вашого виступу, вже там на якусь умовну там авансцену десь поруч з вами. Ось, я взагалі на такі концерти не розумію, навіщо сидячі місця. Тому що, як тільки я бачу, що зараз буде виступ, що зараз будуть пісні, які там, ну, розумію, є там драйвові пісні в репертуарі Скрябіна і пісні, які такі повільні більше, ліричні, то можливо, і потрібно трішки там посидіти, але постійно в двіжухі потрібно бути. Тому те, що я вчора бачив, для мене особисто було дуже цікаво. Я ж за вами спостерігаю, тому що, ну, я ж повинен розуміти, хто в мене буде в гостях. І тому те, як ви вчора грали, те, як ви вчора емоції свої і віддавали, і я так думаю, що отримували, ну це, мені здається, те, заради чого потрібно виходити на сцену в рамках будь-якого заходу. І якщо всі музиканти будуть такими, як ви, що повністю віддаються тому процесу, грі, музиці, то взагалі в Кривому Розі буде найкращий взагалі такий майданчик для виступів з дійсно крутими музикантами. Сьогодні щось заграєте? Я можу, звичайно, якщо... Просто, ну, я скажу так, що я там бачу, десь піаніно у нас є, якщо вона стояла отут би, то ми б сказали точно, що заграємо. Але є запитання, тому що у нас колись був тут на дивані, ну, окрім Олега Міщенко, і ще Віктор Павлік такий. Mm-hmm. Ось він поставив гітару, так я розумію, буде гітара, буде співати. І він як взяв гітару, все, його було не зупинити просто, він там всі пісні зіграв. Це таке є насправді. Ось. Просто потім хлібом не корми, дай пограти. Ну, зараз моя надія на те, що ви отримаєте ще додатково приємних емоцій. Йдіть до мене,
Я отак от вас обійму, скажу, що ви готувалися. Це диван Родані, Єлизавета Хрипко сьогодні в нас була, але ми ще не закінчимо. Зараз Єлизавета щось зіграє та щось заспіває. Дякую вам. Туди скажіть всім, я скажу вам слава Україні. Героям слава. Зараз Єлизавета, будь ласочка, let's go, поїхали, диван Родані. Через гори і доли, тільки ти не розпитуй мене. Намалюй, я прошу, намалюй.